та добра справа. В черговий раз ми збираємося на цьому святому місці вшанувати пам'ять лицарів-героїв, які показали силу духа волі у боротьбі за незалежність нашої держави. Цю історію вони написали своєю кров'ю. В черговий раз приїжджають сюди люди для того, щоб цю історію продовжити, щоб своїм нащадкам, дітям, онукам розказати про цей подвиг, який здійснили 359 героїв, і ще, мабуть, не всі поховані в цій базарській землі, тому що є краєзнавці, знайшли ще залишки воїнів загинувших в цих місцях. Майже 100 років пройшло із того часу, коли воїни Української народної армії взяли зброю і захищали свою землю. Їм світла пам'ять. Сьогодні ми будемо проводити до поховання наших героїв. Слава Тобі, Сину і Святому Духові, імені потекати на віки віків. Амінь. Пам'ять про тільки що до захоронених вояків другого зимового походу. А ми тут дозахоронили лише 48 з більше 500, які загинули в бою під селом Міньками, а інших ми й досі не знайшли, де вони поховані. Загиблих на Євромайдані, пам'ять загиблих на Сході з тими ж самими московськими загарбниками оголошується хвилина мовчання.